На всіх рівнях почалося активне обговорення питання миротворців ООН на Донбасі. Позицію Народного фронту висловив Арсеній Яценюк під час форуму ЄС. Росія поспішила представити свій проект резолюції ООН. Це нонсенс. Держава, яка вчинила збройну агресію проти України, держава, чиї війська окупували Крим і частину Донбасу, зараз починає гратися в миротворця. Позиція Народного фронту однозначна. Російський проект резолюції є неприйнятним. Це пастка для міжнародного співтовариства та України. Разом з тим, хочемо заспокоїти громадян України. Народний фронт заявляє, що жодне рішення ООН чи будь-кого іншого щодо будь-яких миротворців без схвалення у Верховній Раді не може і не буде прийнято. Такої є вимога Конституції України, такої жорстка позиція нашої фракції Народного фронту.